Біля металургійного заводу зібралося, за нашими підрахунками, близько півсотні людей. Вони вимагають від підприємства припинити забруднювати повітря. Це ж жахіття! Нас травлять просто на пустому місці, от просто травлять і все! Максим Овчаренко мешкає поруч із заводом. Розповідає, викиди з труб бачить постійно. У нас просто немає чим дихати. Ну, іноді так буває, що це все виробництво якийсь такий викид робить. Це свавілля треба просто припиняти, друзі. Так, воно там, це, ну треба ж все фіксувати, всі ці викиди, скільки ну, воно вийшло. А так, виявляється, що коли приходять експерти, у них все чисто, у них все нормально, у них там буквально там декілька, ой, ну трошки ми там перевищили. Ольга Брильова живе на житломасиві «Червоний камінь». Каже, викиди доходять і до її будинку. Вимога проста – встановити очисні споруди, модерні, які відповідають вимогам сьогодення, на джерела викидів. Мій датчик забруднень, принаймні пилом, щодня показує перевищення. У мене дуже простецький датчик, він не показує там хімію, він показує лише пил. І цей пил перевищений майже щодня. Директор з корпоративних комунікацій Дніпровського металургійного заводу Максим Мінюшкін каже, у підприємства працюють очищувальні системи. Наше предприятие работает в стандартном режиме. Естественно, различные фильтрующие системы на нем установлены. Также у нас есть три датчика поста мониторинга, которые каждые 20 секунд передают данные нашего предприятия. Мы следим за всеми параметрами и можем сказать, что никаких превышений по всем параметрам не зафиксировано. За словами представника громадської організації «Сейф Дніпро» Павла Ткаченка, щодня встановлена поруч із заводом камера спостереження фіксує викиди підприємства. Вони перевищують норму, про що свідчать результати перевірки Державної екологічної інспекції. Згідно з перевіркою, яка була 11 березня цього року, це була планова перевірка Державної екологічної інспекції, було виявлено 15 порушень. Наприклад, деякі з них це за результатами інспекційного інструментального контролю зафіксовано наднормативні викиди. Також підприємством не в повному обсязі виконуються заходи щодо здійснення контролю за дотриманням встановлених технологічних нормативів викидів забруднюючих речовин. Ми надіслали запит до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, аби дізнатися, чи продовжує підприємство перевищувати норми викидів та як це контролює екологічна інспекція. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.